Доброго нового дня. Вітає нас якось нове. Змінили початок гри. Минулий раз заходив якийсь місяць тому назад, ще такого не було. Де воно тут вимикається? Були якісь в мене проблеми з грою. Напишете, ви нормально сьогодні почали грати? В мене було зависання і зовсім не міг. Грати. Чомусь на ПК гра зайшла, почав грати, а на телефоні взагалі не пішло. Абсолютно нова заставка. Методом тика не зрозуміло, що де. Хоча б передивитися, що тут. Дівчина якось завжди трохи краще, ніж на що у нас тут? Квиток. Квиток, гадаю, той самий залишився. Не знаю, буду вам викладати, не буду зараз. Так, а тут змінили, між іншим. Завдання тут інше було. Завдання абсолютно. Не було такої черги з 14. Це вже зробили нововведення. Не знаю, до кращого. Не до кращого, а чемпіонати. А чемпіонати зробили, між іншим, короткі. Короткі чемпіонати. Зробили зміни, аж цікаво пограти. Я вам знімаю відео, а ви також. Слухайте, коли бачите якісь зміни, ви мені хоча б розказуйте, що тут ми в грі зміни якісь маємо. Автоматом не хочеться підвищувати приманки навіть. Хоча це так, зараз пару хвилин пограю, не збираюся грати. І такого ніколи не було. А що це вони так вирішили? Хоча зовсім не дивує. В цілому, у нас для початківців гри були й до цього непогані такі бонуси. Кожного дня заходиш в гру і якийсь бонус. Зараз бонуси, між іншим, погані якісь. Це вони змінили стартові бонуси. Раніше ж було набагато краще. Як ти мені сьогодні написав, Діма, поляки тобі повинні гроші платити. Так, згоден. Я хоча б абсолютно все і кажу погане в бік, але я кажу так, як воно є за гру. Але в цілому так, я показую гру, як можна в цю гру грати досить так нормально, непогано, тому якось власникам гри, власники гри, якщо ви мене чуєте, було б непогано, якщо б ви мені трохи підкидували грошенят за безкоштовну рекламу, яку я роблю у вашій грі вже, не знаю скільки там. З квітня місяця, з травня місяця. Десь так. Ну, не буду затримуватися. Побачив, зробили нам якесь нове, а що воно, універсальна приманка.
Це на всіх локаціях воно так виглядає. Так. А на своєму основному такого ще не бачив. Невже нам і там вже змінили? Зовнішній вигляд взагалі так якось змінився. Але змінився для початку або для всіх також. Як цікаво, в чемпіонат ніхто не втрапив. А для чого ті чемпіонати взагалі показувати тоді? Окрім іншого, одне тільки помітив. Кожного дня почали давати дуже погані нагороди. До цього перлини стояли в нагородах. Ми отримували. Меню так незвично змінили. Дуже невдобно стало. Дуже невдобно. Так само, як ти мені писав стосовно, подивився всі відео для новачків, для старту локації, для старту в грі. Деякі зміни відбулися з того часу. У мене там відео записано, як для другого рівня заморожувати. А зараз на першому рівні потрібно тільки заморожувати аккаунт. Тоді ще першого рівня не було. Та й взагалі велике питання, чому гра починалася з другого рівня. Цікавить це, когось не цікавить. Особисто мене це якось так дивувало і бісило. Ну як це може гра починатися з другого рівня? І чому воно так було? Поки недавно тільки не змінили це. Тепер гра починається, як і всі нормальні, з першого рівня. Добре, побули ми тут трохи. Зараз підемо на основний. Стосовно також ігор, підняв таке питання ти в коментарях стосовно реклами нашого клану, щоб я якось шевелився в цьому напрямку. Я також про це думав з самого початку своєї діяльності. Мабуть, одночасно, як ціль була зняти щось корисне про цю гру, хто не знає, як грати. Так само, як і робити рекламу нашого клану. Але є деякі обставини. Мої особисті, а саме в мене немає таких рис характеру, як в тих людей, які можуть продавати. В мене такого немає. Я не з тієї опери взагалі. Я не вмію вішати лапшу на вуха, комусь щось втюхувати, тому якось і реклама. Тому я вирішив бути таким, яким я є, вести себе так, як для мене звично. Можливо, місцями трохи затягую слова, вирази різні. Але, гадаю, моя поведінка то краще. Так само, який я по характеру, і такі до мого характеру підтягуються і гравці нашого клану. У мене завжди була позиція тихо пливемо, тихо набираємо оберти і стабільно маємо результат. На даний момент я задоволений. Хоча повинен сказати тільки моя
світська діяльність цьому посприяла. Як я тільки вийшов писати контент, набагато краще нас гравці до нашого клану активніше, не краще, а активніше. Так само, як і піднімається питання когось видалити, потрібно комусь зайти. Також для мене це трошки тяжкувато, так як всі, хто на даний момент в нас є, грають більш-менш. Грають вже не один день, не один місяць. Тому якось видаляти когось, особисто я не можу піти на таке і підняти руку на те. Гадаю, з часом буде якось ситуація мінятися, обставини. Гравці все-таки по тим або іншим причинам деякі змушені вийти. Гадаю, так потроху будуть замінюватися. Основний акцент робився на гачки, ми це питання закрили. На даний момент в нас вже немає цієї питання і проблеми. Звісно, з часом підтягнуться ще активніше гравці. Стане тільки ще простіше забирати той КП-11, а так вже я не знаю, що грати, я вже зіграв все то по суті. Якісь були незрозумілі проблеми або з інтернетом, або з грою. Але чомусь з ПК зайшов і грав, а з телефона абсолютно гра не пішла. Зараз грається, наче нормально все. Що вам ще сказати? Збираюся в п'ятницю зникнути. В п'ятницю будете без мене. Можливо, не тільки в п'ятницю, але в п'ятницю є передпосилання, що велика ймовірність зникну в п'ятницю. Не буду грати, не буду записувати. Можливо, буде таке. Не знаю, що там буде. Так здається, у нас міфічна в п'ятницю повинна бути. КП-11 не повинно бути в п'ятницю. Тому особливо мою відсутність ви якось не дуже повинні в грі, в клані. Звертаюся до гравців свого клану. Ви ведіть себе якось достойно. В тому розумінні, що деякі гравці починають буянити. Давайте будемо самими кращими людьми, які ми і є. Якщо що, знаєте мій Viber, Telegram, там буду на зв'язку знаходитися. Які там ще питання піднімались? Ще щось було. Підозрював, сьогодні відео буде не по грі, а в цілому. Стосовно обертання барабану, здається, питання піднімалось.
Нема ніяких стратегій, не знаю в кого як, можливо в когось є, в мене немає стратегій ніяких. Так, щоб сказати, щоб воно працювало. Майже ніколи не обертаю той барабан, майже ніколи. Тому що знаю, там будеш обертати і підеш в мінус. В мене нема звідки брати особливо ті перлини, діставати десь або донатити в гру. Тому дуже рідко барабан. Це ті випадки, коли вже дуже-дуже сильно потрібно. Це коли легендарна в нас, ми її не можемо дістати. Аж ніяк по-іншому, на даний момент вже. Хоча можемо КП закрити. Але так як мені потрібно відео зняти, то змушений крутити барабан. Якщо б не відео, я б спокійно б закрили б КП. Ще й закрили б скоріше ТКП. І через КП вже дістав легендарну. Особисто б так би я б грав би, якщо б не відео. Зовсім не довіряю тому обертанням тим. Так само, як і інше. Скільки я ліцензії знімав, коли намагався шукати ліцензії, постійно випадає одні й ті ж самі комбінації. Це вже не рандом 100%, абсолютно не рандом. Ти натискаєш ліцензію, а воно постійно одне те ж саме випадає. Не те, що тобі потрібно. Але замічається постійно одне і та ж сама схема. А вони нам вішають на вуха рандом. Я б сказав би, який рандом через букву П. Чомусь ще така думка стосовно реклами нашого клану. Можна активно було б спробувати запрошувати гравців, запрошувати донатних гравців, але в цій грі донат така відносна штука, в тому розумінні, зайдуть донатні гравці ще більше. Але гра постійно змушує, граючи в лігах, кожен раз бути ще більш донатними, як і старим, так і новим гравцям. Тобто, піднявшись трохи вище, потрібно ще більше донатити, ніж донатим на даний момент. Також відносна така ситуація. Як не подивися з усіх боків на це все. Мене дуже так добре дивлюся, деякі в нас гравці грають за донат, але основна причина донату не те, щоб донатити і грати, а використовують донат як допомога в досяганні цілі. Знаючи всі моменти гри, знаючи всі плюси і мінуси, це сама правильна, звісно, стратегія гри. Коли життєві умови дозволяють задонатити, плюс ти знаєш, як це зробити, і коли ти будеш у великому плюсі. Оце так. Тому що можна донатити, і я чув за такі випадки, і ви мені за таке писали дехто. Донатиш, а стоїш на місці. Так, тому що тут в цій грі, от скільки ми граємо, 4, 5, 6 років уже, і все одно кожного разу, кожен день щось з'являється таке, що ми не знали. Хоча вже граємо скільки в цій грі. І вони, власники гри, гедотні, кожного дня, звісно, щось додають, навіть налаштування. Казав, не казав, в мене стоїть клікер на ПК,
клікер постійно налаштований на свою роботу. Там ти записуєш, він постійно працює в своєму режимі. І навіть по цьому клікеру видно, як вони змінюють налаштування. Ти записав, клікер працює і робить свою справу. Проходить час, година або доба, і клікер в тому ж самому режимі вже так не працює. Тобто, видно, змінили налаштування, і програма вже в своєму старому режимі по-іншому працює. Тобто, програма сама по собі працює так само, але от налаштування вже змінилися. І вже одне з іншим не співпадає. Навіть по такому це видно. Їхній рандом, як вони кажуть. Що ще? Якось перший раз почав записувати відео не з початку дня. Так, в рейтинг 1000 і не втрапляю. В рейтинг 1000, можливо, тут якось втраплю, але узяти попередні події. Хоча втрапив в рейтинг 1000 якимсь дивним чином. Дивним чином втрапив. Також помітив деякі події, вони також трохи змінюють рейтинги. Скоріше за все роблять більше рейтингів і розкидають гравців на більшу кількість рейтингів. І тоді можна якось втрапити в рейтинг. Але взагалі після 250 рівня втрапити в рейтинг — це щось виявилося над задачею якоюсь. Хоча береш передостанні в основному нагороди, передостанні, а з бінго то останню забрав нагороду, а все одно в рейтингу 1000 навіть не втрапив. Парадокс. Високі гравці з високими левелами звикли до цього. Так, я орієнтуюсь по ситуації. Завтра в нас яка буде? Нова кланова, стара кланова? Які будуть? В кого які думки стосовно цього? Боси ті потрібно. Дивлюся, ми з тими босами трохи так стартанули непогано. Надіюся, ми заберемо 16. Потрібно закрити 16 пакетів, щоб отримати ще одну. Сьогодні карту там якусь дають. Не читав, що то за карта. Якусь карту дають. Але дивлюся якщо дістанемо що міняти, я буду епічну, мабуть, брати. У мене 2 міфічні є ліцензії. Вперше за всю історію буду брати епічну. Якщо взагалі візьмемо що. Епічну ліцензію. Які в нас там взагалі справи? 9. Не дуже так швидко ми рухаємося. Але, надіюся,
Якось стартанули так дуже непогано. Гадаю, закриємо. Так само до сих пір не знаю, як оце грати. Одним махом цих босів виловлювати. Або по Х1. Знову ж таки, нам ці вилови не дають абсолютно. З кожним разом цих виловів стає ще менше і менше. Коли роблять лихоманку хоча б посилювачів, не посилювачів, а виловів цих, воно хоча б якось відбивається. А що це не до кінця? А чому не до кінця? Я там плюс не поставив. А коли цієї лихоманки немає, то ці вилови нам хоча б ті дрібниці і те не додають. Новий бос. Квест. Я квест чекав, клас був, да чомусь квесту немає. Вже так звикаєш до різної цієї гедоти в грі. Коли гедоти немає, вже якось чогось і не вистачає. Чомусь тормозить. Це Ніл у нас? Локація Ніл. Як ми давно тільки грали на цій локації. Ми рік не грали вже. Більше. Новий бос. Так до сих пір і не виправили новий бос. Не забудьте, коли будуть у нас нові приманки на какаду. За ці пакети не забудьте. Я постійно їх. А чому воно мені вискочило? Я щось натиснув? Я, мабуть, натиснув полювати випадково. Можливо так, і воно вискочило. Залишилось 84 вилова. Це взагалі ні про що. 84, 124, 124, так, залишилось 124. А стартував з 204. 204. Виклику перша. Виклики також абсолютно нереально виграти. Ще сьогодні виклики якісь такі дурні. Абсолютно дурні. Виходиш з виклику, він якось сам заходиться. Заходиш, воно виходить. Абсолютно якась така. А виграти так взагалі неможливо. Медальку нам вирішили дати. Хоча ці боси без донату не взяти, то медалька логічна. Не даються мені якось ці рекорди. 8 рівень не вистачає. А рідкісно взагалі-то то повинно датися рідкісно. Я його і прокачав вже. Застосовував суперзаряди 80Х. Давайте спробую. Не 80, але
Дуже мало четвертої залишилося. Де воно там? Перетримав час відео. Можливо, зараз щось цікаве. Застосував 40Х, це стосовно тих схем, за які питання були, які схеми там, яка система використовує. От якщо застосовуєте посилювач, він не працює, то робіть те, що потрібно. От якщо б він зараз в мене не працював, а він на диво дуже добре працює. Якби б це не наговорити лишнього. Мабуть, наговорив лишнього і перестало. 43. А які там 14 зірок? Від чого там 14 зірок вже? О, є 14 зірок. Це ж в мене 40Х зараз? Так, 40Х. 40Х відпрацював на відмінно. 40Х як ніколи зробили своє. Закрив і цю 14 зірок. Епічно, не знаю. 7-й рівень, у мене ліцензії немає на неї. Без ліцензії. Якщо була б ліцензія, можна було. І дивіться, як я відразу стрибнув на 280 місце. Відразу так. Цей викликів немає. І немає 14 зірок епічної. Але такі справи. Чемпіонат. Чемпіонати надскладні. От помиляюся, хто був зі мною в мене у великому турнірі? От ти був зі мною. Ти був. І от питання. Завжди розходилися в нічию. Ти мені якось напиши, а з якої думки ти вирішив потягатися? Чому до цього постійно були нічию, а це загадка для мене. Добре, любі друзі, бажаю вам великого везіння.